имеет права. Женщина нарушена, где заковала. Ці кадри шокують. На них патрульна поліція жорстоко затримує літню жінку. Їй крутять руки, посадистські вдягають кайданки. Жінка не витримує такого натиску, непритомніє і падає на асфальт. Ребята, на вас буде заявлення в прокуратуру. Я все знімаю, я все знімаю. Що ти твориш? На допомогу продавчині одразу кинулися колеги. Вони намагалися відбити жінку. Через крики та шалений вереск навіть важко зрозуміти, що ж таки тут сталося. Вже потім поліція пояснює. Вона кидала бутилками. Особливо небезпечну жінку заберуть до відділку. 57-літня продавчиня Тетяна проведе там більше 2 годин. А згодом поліція дасть пояснення. Жінка торгувала невідомою рідиною, схожою на сурогатний алкоголь. Жінка, яка ймовірно продавчиня, вона почала вчиняти хуліганські дії, а саме почала викидати пляшки і розбивати їх. Було прийнято рішення затримання цієї жінки, доставлення її до райуправління для складання в подальшому адміністративних матеріалів, так як на місці цього зробити було неможливо. Нині про той страшний день Тетяні нагадують численні синці на тілі та руках. Торгувати вона більше не буде, хоча запевняє, що постраждала навіть не за свій товар. Каже, ті 3 пляшки, за які вчепилися патрульні, поставили біля неї якісь хлопці. У мене столик тут був, а воно тут за перепетом. Він не підійшов до мене, зразу підійшов до цього слабоалкоголки і каже мені, жінка, останеться в цьому, поставив столик і каже, ваші документи. Він сфотографував їх, ті бутилки. Звинувачення поліцейські зганьбили жінку на всю країну. І в неї ледь не стався інфаркт. Утім, Тетяна все одно не піде до прокуратури писати заяву на поліцейського. І там навіть заяву я не хотіла на його писати, казала, Бог є суддя, хай Бог тебе розсудить. А от колеги Тетяни патрульній поліції не пробачать. Жінки настільки обурені діями та словами нової поліції, що готові навіть оголосити війну. Ну ми просто вам об'являємо війну. Якщо ви будете посилати к нам, я говорю це на всю Україну, якщо ви будете посилати нам, своїх сотрудників, закривати наші точки, ми будемо воювати. Будуть воювати наші ребята. Поставити крапку у цій жахливій ситуації легко могло би відео з нагрудних камер копів. Адже тільки на них могли потрапити ті злощасні пляшки. Втім, правоохоронці оприлюднювати кадри чомусь не поспішають. А бідолашну жінку, яка стільки пережила, в результаті ні в чому не звинуватили, навіть у несанкціонованій торгівлі.